Ну ось вже зняли верхню частину впуска. Впуск тут і сам компресор, і продовження йде тут. Є типу вакуумні заслонки, які управляються через датчик і регулятор заслонками, який перекриває канали, потоки, направляє. Не знаю, нічого тут такого прям критичного, як в інтернеті пишуть. І страшні історії, картинки показують, нема, клапана чисті. Видно направляючі клапанів чистенькі. Ось. Так що зараз будемо міряти 6-й циліндр форсунку на опір і повеземо її на чистку мийку. Ось така от ситуація. Пробіг приблизно 120 копійками тисяч, щось таке плюс-мінус, якщо не помиляюсь. Бачимо, канали всі чисті. Ну, правда, автомобіль пригнаний за кордоном. У нас він не експлуатувався, не їздив. Audi Q7, 18 рік, 3.0 TFSI. Шукаємо причину пропуску запалення.